Друзі, всім привіт! Ось знову я із вами. Сьогодні я буду показувати свою тренувку, як я тренуюся, щоб навчитися віджиматися в горизонті без допомоги ніг, торкаючись землі тільки руками. Я вибрав собі 4 вправі, і ось ви можете понаблюдати. Перша вправа. А наступна вправа, нічим не гірше першої, я вірю, також даватиме хороший результат. Третя вправа. Ось дійшли ми до 4-ї, останньої вправи. Історія християнства. Космос. Анатомія людини. Великі монархи світу. Біблійська енциклопедія. 100 відомих художників. Ось так, друзі.